Я зараз знаходжусь в парку Шевченка. Ми розглядаємо можливість розміщення дитячого майданчика. На жаль, в цьому місті зараз дерева, і ми створимо зараз комісію за участю громадськості, і мій заступник Горін Олександр Дмитрович визначиться, де встановити дитячий майданчик в парку. Кошти виділені. Зараз продовжуються роботи, на які виконавчий комітет Боярської міської ради і Боярська міська рада надала дозвіл на облаштування цього тротуару громадській організації. Якщо взагалі говорити про всю територію парка, зрозуміло, вона 17 гектарів десь приблизно, із них 5 гектарів під спортивним ядром, на яке необхідно розробляти зараз проект будівництва міського стадіону і державний акт 4,99 гектара тут за Боярською міською громадою. Якщо говорити про в цілому парк, я ще в кінці минулого року виносив на сесію Боярської міської ради проект детального плану всього парку, всієї території. На жаль, депутати не підтримали мене, і на останній сесії, яку ми проводили нещодавно, декілька тижнів тому, теж депутати не підтримали. Не хватило достатньої кількості голосів. Але це саме головне, і здоровий глузд в тому, що треба спочатку розробити на весь парк детальний план території, щоб мати картинку всього парку, а не хаотично садити дерева без проекту, без відповідних документів під вибори робити алею. Це дуже добре, ми це підтримуємо і будемо всіляко допомагати, і допомагаємо, щоб ця алея закінчилась. Але продовжуючи далі, я проти забудови парку, і необхідно на весь парк розробити детальний план території за участю громадськості, його затвердити на сесії міської ради і хаотично його не розвивати. Тому що цілий комплекс спортивний, дитячий майданчик, не знаємо зараз куди поставити. Ось приїхала машина його ставити, дивіться, ось вона стоїть. От. А ставити куди? В дерева? Зносити? Тому треба зараз визначитись, куди поставити цей дитячий майданчик і як парк цей розвивати за участю громадськості і на сесії затвердити всю територію парку, затвердити і потім робити благоустрій, облаштовувати, щоб це був красивий, сучасний парк для наших боярчан. Цю частину міського стадіону необхідно буде врахувати в розробці детального плану території всього парку. Зрозуміло, це спортивно-оздоровчий центр з відповідними направленнями. Необхідно теж проєктуватись і розпочинати будівництво.